Великдень у 2019-му у християн східного обряду припадає на 28 квітня, а західного відзначатимуть тижнем раніше, вже у цю неділю 21-го числа. За традицією, перед у святу серйозна підготовка. Великдень – це означає, Ісус Христос, Він на третій день воскрес, вознісся і цим самим дарував нам спасіння. З того часу люди відзначають свято Пасхи, тобто дякують Богу за цю його жертву. Люди готуються, старанно готуються, всі готуються. Окрім семи тижнів Великого посту, триває й інша підготовка до Великодня. Люди прибирають в оселях, дбають про наповнення як пасхального кошика, так і святкового столу. Ой, тяжко дуже. Добре, видите, помало заготовлюємося. Дуже все стараємо, все владимо все. Хто що може, коротше, особливо пасочки бися вдали би файні були, коротше. Онукам там маленькі пасочки, коротше, робимо. Що ще, писанки стараємося, аби були такі болі-міні, аби непогані. Пані Марія додає, що саме святкування зараз обходиться недешево. Однак вона, як і більшість місцевих, не економить на святах. Дуже дорого, коротше, домашня кубаска 180-150 гривнів, то дуже дорого. Я, наприклад, ходила сьогодні, рулет хотіла взяти, то такий дорогий 170 гривень, що мені і грошей не хватило, що треба ще докласти та піти так взяти. Дорого кошаркася обходити. На ринку ж продавці запевнили, що ціни до свят не піднімались і підніматися не будуть. Поза як для закарпатців без традиційного шовдаря Великдень не Великдень. То ми завітали спочатку у м'ясний відділ та поцікавились тамтешніми цінами. 150-120 м'яко свининка, ребрышка 125, копчені, необрізні, передня лопаточка 135, сало 75-80, таких розмірах. Така, як була 2 роки назад. Ціна ця не надняла. Не наднялася нічого. Рулету 150, рулька 75 гривень. Сало навіть 30 гривень на жир топити. У кошику та на столі на Великдень мають бути й молочні продукти, зокрема масло і сир, а також червоне вино. Їх ціна за останні дні також не змінилася. Крім того, обов'язковим атрибутом свята є пасха та яйця писанки. У мене вже ціни не змінюють. 5 років десь так. У мене від гривні, починаючи від гривні до 200 гривень. Це вишивані рушники пасхальні, а по гривні салфеточки, таке, свічечки. Покривала від 30 до 7, до 150. Писанки 10, о Боже, не соліти. 10, такі. З бісером 30. Має наш край і власну столицю лозоплетіння. Тому тут із кошиками великодніми без проблем. До прикладу, чоловік, якого зустріли на Ринковій площі, теж сам із Ізи, Хуцького району. А там кожному відомо про це давнє ремесло. Він не виняток, плете корзини сам і продає за помірну ціну. 2-3 часи, коли вже все готове, а треба ще на ріку йти, на Тису, нарізати вербу, почистити, покрасити, а потім плести. А що ви думаєте? Це дуже велика робота, дуже такий труд. Тож цієї неділі християни західного обряду вже святкуватимуть Великдень, а східного освячуватимуть вербу.